Український бренд Dacia ще у жовтні показала оновлений дизайн свого сімейного універсала Jogger, але тільки зараз, напередодні старту продажів у країнах ЄС, розкрила найцікавіше – ціни та комплектації. Як і у всіх моделей Dacia, головний козир Jogger нікуди не подівся – це ціна. Оновлена версія стартує приблизно з 18 тисяч євро, і за ці гроші покупець отримує трохи розширену комплектацію, свіжий дизайн та оновлену лінійку двигунів. За мірками європейського ринку пропозиція більш ніж приваблива. Загалом Dacia Jogger є досить успішною моделлю бренду і продовжує набирати популярності. Тільки 2024 року було продано близько 100 тисяч автомобілів, і це один із найкращих результатів у сегменті. Причому зростання становило майже 2,5% порівняно з попереднім роком, що для сімейного автомобіля у нинішніх реаліях виглядає дуже впевнено. І тут важливо розуміти, у чому секрет. Jogger залишається досить унікальною пропозицією для європейського ринку. Він вдало балансує між універсалом та компактним мінівеном. Просторий салон, практичність, можливість перевозити сім'ю, багаж та купу ще всього – і все це в дуже простій та зрозумілій обгорці. Як кажуть у самій компанії, це універсальне рішення для багатьох сімей та активних людей, і, схоже, ринок із цим цілком погоджується. В 2022 році Jogger вже оновлювався, але досить акуратно, тоді просто змінили старий логотип бренду на більш сучасний. А ось нинішній рестайлінг вже значно помітніший. Спереду з'явилися нові світлодіодні фари у формі перегорнутої літери «Т». У дусі Duster вони плавно переходять в оновлену решітку радіатора і робить передню частину візуально ширшою і зібранішою. Ззаду теж є на що звернути увагу. Нові світлодіодні піксельні ліхтарі акуратно інтегровані із заднім склом та виглядають цілісно. Вертикальне розташування повторює лінії крил та додає автомобілю солідності. Захисні накладки на арках та по периметру кузова виконані з матеріалу Starkle, того самого, що і в Duster, та який складається на 20% з переробленого пластику. Залежно від комплектації Jogger отримує або нові ковпаки, або 16-дюймові легкосплавні диски, а з середньої комплектації Expression з'являється антена у вигляді акулячого плавця. Оновлений Jogger не змінив своїх основних розмірів. Довжина – 4547 мм, ширина – 1784, висота – 1674, а колісна база – 2897 мм. Кліренс залишився 200 мм. Усередині Dacia Jogger виглядає свіжіше, матеріали стали приємнішими, а варіанти оснащення дозволяють зробити салон комфортнішим і додати відчуття солідності. Залежно від комплектації можна зустріти як міцну тканину, так і джинсову оббивку. Навіть деталі на зразок дефлекторів вентиляції отримали невелику родзинку – піксельний декор. Новий компактний селектор автоматичної коробки став зручнішим, а кермо тепер краще лежить у руках, наголошують у компанії. 7-дюймовий екран панелі приладів обзавівся новою графікою, а медіасистема зросла з 8 до 10,1 дюйма. Вона доступна починаючи із середньої комплектації Expression та підтримує бездротове підключення Apple CarPlay та Android Auto. Для більш дорогих версій заявлено камеру кругового огляду, бездротову зарядку та аудіосистему Arcamis 3D з 6 динаміками. У салоні вже в базі передбачено 4 фірмові точки кріплення U-Clip. Можна зафіксувати планшет, сумку, тримач для телефону або повісити одяг. У базовій версії також є кондиціонер, підігрів передніх крісел та тримач для смартфона замість центрального сенсорного екрану. Що стосується безпеки, то спочатку Euro NCAP оцінив Jogger лише однією зіркою. Dacia свідомо відмовлялася від дорогих систем допомоги водієві, вважаючи їх непотрібними для своїх покупців. Проте, врешті-решт, стандартний набір виглядає зовсім непогано. Задні паркувальні датчики, система контролю втоми водія, розпізнавання дорожніх знаків, покращене екстрене гальмування, утримання смуги та автоматичний контроль швидкості.
Як і раніше, Jogger буде доступний у 5 та 7-місній конфігурації. Об'єм багажника залежить від кількості місць. У 5-місної версії він варіюється від 708 до майже 2100 літрів, а у 7-місній – від 160 до 2085 літрів, якщо скласти другий та третій ряд сидінь. З оновленням Jogger отримав і покращену лінійку силових агрегатів. Базова версія вартістю від майже 18 тисяч євро оснащується новим бівалентним двигуном EcoG 120, який замінює колишній EcoG 100. Турбомотор став більшим – 1,2 літра замість колишнього літрового, а віддача зросла зі 100 до 120 сил. І якщо раніше газові версії йшли лише з механікою, то тепер можна вибрати і 6-ступеневу коробку передач з подвійним щепленням. Витрата палива складає в середньому 7,4 літри на 100 кілометрів шляху. А зі збільшеним до 49 літрів баком для зрідженого газу, замість попередніх 40, збільшується і загальний запас ходу на 20%. Це дає Jogger близько 1480 кілометрів пробігу. Версія із турбованим 3-циліндровим 1-літровим мотором тепер трохи потужніша – 100 сил замість 90. І працює він все з тією ж 6-ступеневою механічною коробкою та витрачає 5,9 літрів палива на 100 кілометрів. Вартість такої версії починається від 18 300 євро. Новинкою стане гібридна силова установка Гібрид 100-55, яка замінює попередній Гібрид 140 та поєднує атмосферний 1 і 8-літровий бензиновий двигун на 109 сил, тяговий електромотор на 50 сил, стартер-генератор, акумулятор на 1,4 кВт-години та автомат з 4 передачами для ДВЗ і 2 для електромотора. У сумі це дає 155 сил та 170 ньютон-метр крутного моменту. Машина завжди заводиться в чисто електричному режимі, і виробник обіцяє, що до 80% міських поїздок можна проходити без бензинового двигуна, а витрата палива заявлена на рівні 4,5 літри на 100 кілометрів. Гібридний варіант пропонується з середньої версії Expression, ціна якої починається від 19 200 євро. Оновлена Dacia Jogger вже доступна для замовлення в країнах ЄС. Але, на жаль, універсал не пропонуватиметься на українському ринку, де моделі бренду продаються під маркою Renault. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.